оселедець під шубою, м'ясна та сирна нарізки, холодець. Ці страви традиційні для будь-якого свята в родині пані Наталії. Центральний салат – олів'є. Будуть ці частування і на новорічному столі. Жінка розповідає, закупки робить заздалегідь. Нам на олів'є ще нужен горошок зелений. Беремо горошок. Огурчики. Огурчики. Эти подойдут? Подойдут. Огурчики. Так. Далі беремо ще майонез і сметану і йдемо шинкувати з пані Наталією олів'є. Жінка зізнається, готує за рецептом своєї матері. Отварюється картошечка, отварюються яйця, береться колбаска, горошок зелений, огурчики кислі і свіженькі. Для запаху і аромата. Шинкуємо кубиками овочі та ковбасу. Секретний інгредієнт, що додає олів'є пікантності – маринована цибуля. Пані Наталя ошпарює її окропом, потім занурює в холодну воду, а далі додає цукру, солі та яблучного оцту. Лук маринувати почали ще при Екатерині II. Вона дуже не любила вот эту остроту лукову, але любила, коли його так маринували. Експерти кажуть, цьогоріч 3 кілограми олів'є за традиційною рецептурою коштуватимуть українцям десь 160 гривень. Порівняно з 2019 роком салат додав у ціні майже 14%. Найдорожчі інгредієнти – ковбаса, горошок, яйця і майонез. Оселедець під шубою вартуватиме приблизно як торік – 120 гривень за 1,5 кілограма. Левова частка в його собівартості – філе оселедця – 100 гривень за півкіло. Новорічний стіл за підрахунками минулого року він подорожчав. Подорожчав він десь на 5-3%. Причиною цього є збільшення вартості декількох продуктів, особливо таких як м'ясо, ковбасні вироби, оселедець. В тому ж випадку майонез для салатів. Тобто ці продукти вони здорожчали і, звісно ж, підвищили вартість новорічного столу. Подорожчали також молочка, сири, деякі овочі, фрукти, кондитерські вироби та алкоголь. Все це разом, хоч і не набагато, десь на 100 гривень, але підвищило ціну новорічного столу. Цьогоріч вона 1706 гривень. Для розрахунку експерти взяли меню зі страв, що є традиційними для середньостатистичної української родини з 4 людей. Якщо ж сім'я захоче поласувати в новорічну ніч делікатесами, червоною рибкою і ікрою, доведеться трохи розщедритися. Вартість такого столу зросте десь на 1500 до 2100 гривень. Ну от, не пройшло і півтори часов, як ми накрили на стол. А в духовці у нас ще і м'яско, і рибка, так що з наступаючим Новим Годом. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».